Що збудують перед драмтеатром в Ужгороді, стане відомо до кінця квітня. Цю територію продали двом власникам ще у 2009-му. Повернути її у власність міста через суд не вдалося, як і домовитись із власниками про продаж. Тож зараз єдина можливість – контролювати забудову. Спільна робота нових власників та міськради над проектом. Для розв'язання ситуації, яка склалася, ми запропонували варіант проведення бліц-конкурсу. Закрито місцева влада погодилася на це. Мета конкурсу, щоб побудувати те, що влаштує і мене, і місто. Основні вимоги до проекту – обмеження висоти 4 поверхами, забудова не більше 60% площі та організація підземного паркінгу. За словами головного архітектора міста, ця територія призначена для комерційного користування і суттєво змінить зовнішній вигляд міста. Цільове призначення земельної ділянки на сьогоднішній день – це є у нас комерційне призначення. Згідно генерального плану, дана територія попадає в житлово-громадську забудову або в землі загального користування. За словами депутата міськради Павла Вереша, частина депутатського корпусу досі відстоює варіант повернення ділянки у власність громади. Ці люди, які на даному етапі являються власниками цієї землі, вони потерпіла сторона. Їм можна виділити, компенсувати з індексацією. Тут потрібно знайти інвестора, який відреставрує фонтан. Це можна зробити навіть за кошти міста. Це не є такі великі кошти. У драмтеатрі погоджуються, ділянку треба привести до ладу. Занедбана вона вже 8 років і поки ситуація не покращується. Театр у першу чергу зацікавлений у тому, аби площа використовувалася в такий спосіб, який би не заважав основній діяльності театру. Ужгородці кажуть, ця площа має бути зоною відпочинку. Люди мають приходити і мають бачити, що це драматичний театр, академічний драматичний театр закарпатський. Фотозону зробити красиво, щоб діти відпочивали тут. А будівля, я не знаю, давайте все застроїмо. Тут краще зробити фонтан діючий, поставити лавочки, посадити більше цвітів, деревів. Щоб людям було в центрі, куди прийти і посидіти. Я проти взагалі цієї будівлі, тому що це буде не театр, а взагалі не знаю що. Остаточний проєкт забудови площі мають затвердити упродовж 2 тижнів. Христина Гозда, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.